В 11 населених пунктах Первомайської територіальної громади проживало близько 10 тисяч людей. На сьогодні там залишається не більше 1500 жителів. Максим Коровай разом з іншими жителями громади, які виїхали до Миколаєва, організовують гуманітарну допомогу для тих, хто лишився у 9 селах об'єднаної територіальної громади. Ще 2 населені пункти сьогодні окуповані росіянами. Що ми привозимо? Зокрема, це гуманітарний вантаж, тобто це крупи, це макарони, це вода, це засоби гігієни, медикаменти. Дуже складна ситуація, так як кожного дня наші села всі обстрілюються, палають будинки, на жаль, і не обходиться без жертв серед мирного населення. На сьогоднішню хвилину по всій громаді близько 30 осіб – це серед мирного населення, які загинули від ворожих обстрілів. Двічі на тиждень волонтери безкоштовно для жителів громади отримують хліб. З продуктами також допомагають волонтери, адже магазини не працюють. Настрої у людей різні, але жити під обстрілами навчились, говорить Максим Коровай, який регулярно їздить селами громади. В середині березня, вірніше, настрій був дуже такий плачевний, тому що з 14 березня наша громада була під авіаударом. І фактично кожне село відчуло на собі, що таке літак і що таке авіаудар. Да. Від постійних обстрілів російської артилерії, ракет та авіаударів руйнувань зазнали всі 13 навчальних закладів, розташованих на території, як школи, так і дитячі садки. Це не мається на увазі вибиті вікна просто від хвилі. А це прямі попадання, прямі, ну, тобто, така внаслідок бойових дій, оце така руйнація. Якщо ми говоримо взагалі про заклади, то на сьогоднішній день на один заклад навіть не підлягає просто якомусь ремонту поточному, мається на увазі, для того, щоб розпочати освітній процес, відновити освітній процес очний. У навчальних закладах деяких населених пунктів встигли похазяйнувати російські окупанти. Крім того, що це відбулася руйнація, повністю техніка вивезена абсолютно. Тобто її просто вивезли. Що стосується ноутбуків, такої комп'ютерної техніки, то її немає, так як вони були повністю. Ці школи були окупанти, і вони її з собою вивезли. Тобто, крім пошкоджень, у нас ще є матеріальні збитки такого плану. У школах громади до початку війни навчалось близько 1000 дітей. Дитячі садки відвідувало понад 200. Більшість вчителів, вихователів, технічного персоналу закладів евакуйовані. 70% школярів громади продовжують навчання вже дистанційно. Валентина Гурова, Єлизавета Кротик. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.